Сьогодні наші міжнародні партнери, американці в першу чергу, дотиснули Порошенка, і він вимушений був піти на поступки, і ми маємо сьогодні законопроект, який став законом. Це хороший крок вперед, не такий великий, як мав би бути, але все одно крок вперед. І навіть в таких умовах такого тиску з боку українців, з боку українського народу і міжнародних наших партнерів, американців, все рівно криптократи, президент умудрився туди засунути кілька пунктів, які йому створюють такі, знаєте, можливі дирки в цьому законі, для того, щоб протягувати своїх потенційних недоброчесних так званих суддів. Що це за дирки? Значить, вони зробили таким чином, що остаточне рішення приймає не більшість від складу міжнародних експертів. Їх буде тепер не 7, а 6. І більшість це буде не 3, а 4. Тобто приймає не 4 експерти, а достатньо 3 експертів для того, щоб ініціювати процедуру відповідності того чи іншого кандидата. Але найгірше те, що остаточне рішення стосовно того, чи цей кандидат відповідає всім критеріям, чи не відповідає, чи він доброчесний, чи не доброчесний, буде приймати тільки 3 експерти. Тобто це буде спільне засідання Вищої кваліфкомісії суддів, повністю підконтрольної йому організації. От. І достатньо буде 12 голосів, з якої має бути 9 голосів Вищої кваліфікаційної комісії суддів і обов'язково 3 експертів. 3 експерти, підкреслюю, це навіть не більшість від 6, це просто 3. Тому в цьому є мінус. Ми бачимо цю дирку, ми розуміємо, що ця дирка може спрацювати в разі того, якщо половина експертів якимось чином можуть бути там заангажовані або ще якось. Ми не допускаємо взагалі, щоб експерти були такими. Ми виходимо з того, що будемо дуже пильно стежити за цими фактами виявлення недоброчесності і голосуваннями, і обговореннями, і можливості використання цієї закладної дирки, яку сьогодні заклали з боку адміністрації президента. От. І тоді будемо, звісно, публічно реагувати, а також реагувати змінами в цей закон. Але сам факт того, що сьогодні дотиснули, і сам факт того, що ця епопея по створенню антикорупційного суду закінчилась, це насправді добре. От. І скільки би президент не кричав, що це його закон, який після другого читання взагалі не подібний до того, що він вніс, скільки б він не кричав, що він так сильно хотів його створювати, все це виглядає смішно, враховуючи ті величезні терміни і ту величезну супротив, який чинив президент до останнього дня, до вчорашньої ночі. Тому добре, що поїзд пішов, добре, що закон прийнятий сьогодні. Я голосував за, звісно. От. Хоча є застереження, ті, які навіть в нашому колективі, тих людей, які з самого початку виступали за це законодавство, ставили сумнів, чи все-таки варто підтримати, чи все-таки варто не підтримати. Тому закон є, суд запустився, суд запуститься. От. І тепер важливо, щоб він запрацював ще в цьому році.